Смертельна дорожньо-транспортна пригода. У Миколаєві поліція організувала брифінг. В Галицинівській громаді яму на дорозі засипали сміттям. Доброго дня, в ефірі новини на UA: Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Сьогодні о 14:30 в Центральному районному суді міста Миколаєва розпочалось засідання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинули 2 людини. Також сьогодні слідчі Головного управління Нацполіції Миколаївської області організували брифінг щодо ситуації. Після того, як особі було виписано протокол, тобто вона з ним ознайомилася за участю захисника, особу було доставлено до лікарняного закладу для перевірки стану його здоров'я. Чи може він за станом здоров'я перебувати в місцях позбавлення волі. Лікар-терапевт засумнівався в його нормальному стані здоров'я, і після цього особу було направлено для проведення огляду в інший лікувальний заклад. Це міську лікарню номер 1, якщо я не помиляюсь, да, Володарська? Міська лікарня номер 1, де його було госпіталізовано з діагнозом цукровий діабет, тяжка форма. Поки складався протокол огляду місця подій та схема до цього, були вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Згодом, після вже проведення всіх першочергових слідчих дій, скажімо так, винну особу, яка перебувала за кермом автомобіля «Лексус», яка в подальшому спричинила дорожньо-транспортну пригоду, його було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Та чути, що трохи пізніше, за погодженням з процесуальним керівником прокуратури Миколаївської області, йому було повідомлено про підозру. 7 грудня відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Лексус» під керуванням 21-річного водія та «Део Ланус», за кермом якого перебував 36-річний таксист. Внаслідок аварії водій та пасажир «Део Ланус» загинули на місці події. 2 пасажирів іншої автівки зазнали тілесних ушкоджень. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили загибель кількох осіб, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. На вулиці Будьоного, 6, що в селі Прибузьке Вітовського району, яму на дорозі засипали камінням та сміттям. Тамара Ракашевська розповідає, напроти її будинку яму засипали сміттям. Жінка звернулася до старости села, аби він допоміг вивезти це сміття. Ми якось стараємось підтримувати чистоту. Десь трава, десь цеглинка. Коли я приїхала з міста, дивлюсь, у нас така купа. І коли я подзвонила старості Карунському Володимиру Миколайовичу, він висловився нецензурною лайкою. Кинув слухавку і сказав, що це на прохання села. Моєму внуку 1,5 року. Я хочу, щоб він до бабусі приїхав і побігав по траві, а не по цим памперсам. Староста села Володимир Карунський телефоном розповів, це будівельний матеріал. Він двічі направляв трактор, щоб зрівняти яму з сміттям, але жінка не дала цього зробити. Хотіла розгорнути, я пригнав трактор, вона стала поперек трактора і не дала розгорнути. Потім на другий день пригнав, що вона хотіла цим довести. Ми таким самим сміттям кладовище засипали, люди нормально підтримали. Ми таким сміттям по селу великі ями засипали. Це на прохання людей, які просили мене. У нас в школі йшов ремонт, і ми ось взяли машину, я біля себе, біля складу висипав. Якщо я вивезу своє сміття і кину на дорогу, відвернуся і піду. Вам це сподобається? Ні, так і нам не подобається. А що робити? Голова Галицинівської об'єднаної територіальної громади Іван Назар телефоном розповів, що до кінця цього тижня все приберуть. Його утрамбують, екскаватор розпланірує, утрамбують, а потім зверху засипають пісочками, теж натрамбують. Ніна Булах, Євгеній Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві вперше відбувся випуск ветеранів антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, які зі своїми родинами пройшли програму реабілітації «Reboot». Як саме, дізнавались кореспонденти Суспільного. На столі 12 сертифікатів. В залі колишні, діючі військові, члени їх родин. Протягом 5 місяців з ними займалися професійні психологи, капелани, куратори проєкту. Було декілька етапів. Це був проєкт «Ресторинг спайр» на 5 днів на Західній Україні. Ось такий стартовий проєкт. І потім регулярні зустрічі протягом 4 місяців, де збиралися невеликими групами до 12 людей, щоб вирішувати всі питання, пов'язані з нашою війною, сімейними стосунками, стосунками з дітьми і один з одним, ну і з самим собою. Боротися з посттравматичним синдромом 5 місяців тому прийшов Сергій Гусіді. Чоловік розповідає про зміни у собі. Тезнісно, це змінилось ставлення до дружини, ставлення до дітей, ставлення до вільного часу, ставлення до особистого здоров'я, до віросповідання, до проводження часу, розподіл часу, тому що до цього все було так, шкереберт. Зараз це якось нормується. Ось це основне, що мені дало. Програма «Перезавантаження» розроблена в Америці. На практиці використовується з 2011 року. Одна з тих, де у психологічній реабілітації військових беруть участь і члени їх сімей. До програми я була більш агресивна, тому що чоловік покидав, залишав, їхав на війну, я залишалася сама з дітьми. І це, напевно, десь давало мені на психіку. Після цих 12 тижнів зараз я відчуваю себе взагалі іншою людиною. Тобто в мене немає цієї агресії, немає тих якихось страхів далеких, які в мене були. От зараз він теж буде від'їжджати туди, в мене вже якось я себе чувствую спокійніше. Під час заходу учасники переглядали світлини з фронту, дивилися мотиваційні відеоролики, розповідали про свої спогади із зони ведення бойових дій. Допомагати у боротьбі із невидимим ворогом. Так співорганізатори програми називають посттравматичний синдром. У Миколаєві будуть і надалі. На сьогодні набрали ще 2 групи, розповів капелан Євген Мінін. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Соборній площі розпочали встановлення новорічної ялинки. Елементи конструкції привезли у неділю 8 грудня та почали монтаж каркасу. Сьогодні від ранку роботи тривають. Все це перевезено з місця зберігання сюди. Ось зараз збирається каркас. Щойно буде зібрано каркас, будуть встановлені ось ці зелені деталі. Потім все буде огороджено парканом. Підключенням будуть вже займатися електрики. Скільки вони цим займатимуться, я не знаю. А ми завтра завершимо, змонтуємо. Відкриття ялинки відбудеться 19 грудня. На Соборній площі пройдуть свята. 19 грудня розпочнеться відкриття. Відкриттям музичне шоу для дітей та дорослих, «Лускунчик» та «Таємниця короля щурів». Така тема «Лускунчика». І живі колективи, і піротехнічне шоу від «Нікатери» – подарунок місту. І потім на канікулах будуть кожного дня дитячі програми, як і вже у минулому році, і позаминулому році. Нагадаємо, ялинку місто придбало у 2017 році. Обійшлося святкове дерево в 3 мільйони гривень. Висота – 22 метри. Світлана Клюсова, Юлія Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, управління Державної архітектурно-будівельної інспекції на 1 800 000 гривень оштрафувало Департамент житлово-комунального господарства за низку порушень та проведення масових заходів на недобудованій площі Соборній, де вже запланована святкова програма. За коментарем ми звернулись до директора Департаменту житлово-комунального господарства Сергія Коренєва. Саме площі з об'єкта конструкції буде введено в експлуатацію, коли буде повністю закритий проєкт, коли будуть встановлені ті мачти освітлення, коли будуть встановлені мобільні катки з деревами, тоді буде введення в експлуатацію. Але всі ми бачимо дороги, які капітально ремонтуються, в тому числі у нашому місті, і при цьому експлуатація цього дорожнього полотна не зупиняється. Є в законі про благоустрій позиція, що об'єкти благоустрою не потребують, саме об'єкти благоустрою, я роблю акцент, що плиткове покриття є благоустроєм, не потребують введення в експлуатацію і дозволяється їх використовувати. Остаточну крапку має поставити судовий розгляд, але я впевнений і рахую, що ті приписи, які були виписані обласним ГАСКом на Департамент житлово-комунального господарства, не є обґрунтованими. І це була вся інформація на цю годину. Більше новин дізнавайтесь з наступного випуску вже о 19-й. До зустрічі в ефірі.